Вітаю вас, шановні телеглядачі! В ефірі недільний випуск програми «Комп'ютер X», підготовлений за матеріалами тижня. Коротко про основні теми сьогоднішнього випуску. Україна юридично підтверджує свій європейський вибір. Чим небезпечне життя у кам'яних джунглях сучасного міста? За допомогою яких технологій заощаджувати водні ресурси? А також інші сюжети. Набуття чинності з 1 березня 1998 року угоди про партнерство та співробітництво між Україною та Європейським Союзом юридично закріпило європейський вибір України. Для реалізації такої стратегічної угоди указом президента України створено українську частину Ради з питань співробітництва між Україною та ЄС. Нещодавно відбулося організаційне засідання української частини Комітету з питань співробітництва між Україною та Європейським Союзом. Головою цього нового органу з довгою назвою став Роман Шпек. Його першими заступниками стали представники профільних міністерств – Антон Бутейко, Андрій Гончарук та Броніслав Стеченський. Збирати українську частину комітету планують раз на квартал. Але навряд чи комітет буде колись збирати такий поважний кворум. Говорячи про реалізацію курсу зовнішній політиці, яка визначає рівновекторність стосунків по всіх напрямках, на нашу з вами долю випало завдання організації роботи по інтеграції європейському напрямку. До компетенції української частини Ради буде належати внесення законодавчих ініціатив щодо уникнення розбіжностей між національним законодавством та міжнародним, зокрема у межах згаданої угоди. Проте вже сьогодні ясно, що виконання статей угоди з ЄС буде можливе лише з проведенням докорінних ринкових перетворень. Проте самі ринкові перетворення всіляко гальмувались Верховною Радою 13-го скликання. Наслідком цього стали небезпідставні звинувачення з боку Європейського Союзу стосовно невиконання угоди, що може призвести до небажаних результатів. І це мало десь відображення і в поточному законодавстві, яке приймалось на протязі останніх років. За 15 хвилин після суховатої промови пана Шпека журналістів попросили залишити членів комітету наодинці. У передпокої конференц-залу акули пера ще довго розгублено гуділи, обмінюючись думками стосовно цієї події. Для більшості ясно було одне – виконавча влада після обрання нового складу Верховної Ради серйозно стурбована перспективою стосунків з Європейським Союзом. І хоче без свідків поморщити лоба над застарілими проблемами.